Всесвітня організація охорони здоров'я передала медикам Дніпропетровської області 2 автобуси. Їх планують використовувати для вакцинації людей у віддалених населених пунктах Павлоградського та Криворізького районів. Подробиці далі. Новенькі, чистенькі та з нульовим пробігом. Сьогодні 2 центри первинної меддопомоги Дніпропетровщини урочисто отримали ключі від автобусів. Новий автобус, люба нова машина хороша. Ну, в принципі, для перевозки людей, ну, я думаю, удобно буде тут. 39 без пасажирського. 10 років Микола працює в центрі сімейної медицини Кривого Рогу. Останнім часом на легковому авто возить лікарів, щепити маломобільних людей. Часом дистанція до 100 кілометрів. Та ж і ситуація в Павлограді. Люди живуть віддалено від центрів вакцинації, тож до них медикам доводиться приїздити. Наприклад, на якесь селище під'їхали, буде реклама про те, що буде проходити вакцинація. І буде працювати мобільна бригада, і будемо вакцинувати людей. У Павлограді зі 100 тисяч людей половина вже щеплена. Нові автобуси мають пришвидшити темпи імунізації. Павлоградський район такий дуже немалий, а Криворізький тим паче. Тому саме вибрані ці райони. Потім я ще хочу наголосити, ми ж будемо цими автобусами, можна буде вакцинувати такі робочі колективи. А ви ж розумієте, що Павлоград вугілля. Це по-перше. По-друге, скільки у нас ГОКів та інших, скажімо так, підприємств великих саме в Криворізькому районі. Автобуси Дніпропетровщина отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я вперше. Якій області передати технічне забезпечення, визначили в МОЗ України. Першою метою вакцинації, наразі з чим Україна продовжує над чим працювати, це захист похилого населення, медичних працівників і людей з супутніми захворюваннями. І саме для підвищення рівня вакцинації серед цих груп. Дніпропетровська область очікує ще одну партію автобусів від ВООЗ. Якому району пощастить цього разу, мають визначити найближчим часом. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».